Інколи в житті навіть дорослої людини наступає такий момент, коли їй хочеться все кинути і присвятити себе творчості. Отож, уявіть собі у сім'ї вчительки української мови. Ваня, я хотіла перекусити, а у нас порожній холодильник. Бо ти все сожрала. І що мені тепер робити? В магазин піде. Людмила Семенівна, я не готовий. А, дуже дивно. А по запаху з рота навіть дуже готовий. Це ти сама винна. Це ти мене влаштувала до вас до школи трудовиком. Ой, нічого, стану відомою, не буду в магазини ходити. Буду собі їжу замовляти. Відомою? І за рахунок чого може прославитись вчителька української мови? Ой, ну точно не за рахунок тебе. За твій рахунок в цій квартирі давно вже нічого не відбувається. Мене прославить мій талант. Який? Докторський? Докторський талант? А, це то, що я тобі лише й вилічила. Ні, це того, що ти можеш палку докторської повністю проковтнути. Ні, Ваня, не цей талант. Ну, а який, підкажи? Думай сам. Ну, не знаю, ну що ти, танцюють всі, виграєш танцем тверк? Я не вмію танцювати тверк. Та нафіга тобі танцювати? Ти коли просто йдеш, вже тверкаєш. Всім тілом, тверк. Перестань. Землетрус чуть не попав. Та рот закрий. Ні, не цей талант. Коротше, я сьогодні у школі на перерві дивилася Ютубе. Ютубе. Ти де взагалі? Правильно казати. Ютубе. Понімаєш? Ютубе на останній. Ютубе за романтулю, Ваня. Це ти й слухай тихенько. Коротше, я дивилася кліп співачки Альона. Зрозумів. Да. Та це у неї псевдонім такий. Альона. Я поняв. Та... Ти дослухай. Давай. Коротше, вона співає реп. Це зараз дуже модно. Тому я вирішила стати Людмила. Люда, ти що, ти взагалі тю-тю? Який нахрен реп? Ти вчителька української мови. А Альона працювала вихователькою у дитячому садочку. І що вона співає? Діти, ану їжте кашу, потім бігом на паражу. Що? Такий реп у неї? Ні, Ваня, у неї крутий реп. І у мене буде не гірший. А. Я буду читати про тяжкість своєї долі. А, я вже уявляю. Йоу, я вже 12-ту годину, не можу помити собі спину. Як не сісти, не нагнутись, ніяк не дотягнутись, бо я жирна короба. Перестань! Рот закрий. Ну а що, ну ти уявляєш взагалі, ну ці у реп-кліпах цих, чи як їх там, ці дівчата в купальниках, а ти що, пишка у купальнику? От уявляєш, пишка у купальнику, ще й на гідроскутері, як тобі такий реп-кліп? Да, повний бред, якщо я таке побачу, я буду твоїй мамі ноги цілувати, ясно? Будь ласка. Я зрозумів. Ой, а це що таке? Без світла не бачу. Ваня, ти нашу діду ноги цілуєш, так грибок не вилікуєш. Бляха, фу! У вас вся сім'я реперів! Ти, Альона, дід твій гнойний! І мама твоя, сподіваюсь, скоро баста. І ще одне слово, і ти тупак, поняв? Люда, ну як ти не розумієш? Ну ці репери, ну вони молоді, а ти що? А що я? А ти кончена. Шо? Який реп у 45? Ганста. Ганста Христіана Андерсена? Ганста. Це нікому не цікаво, розумієш? А написати нормальний текст коштує купу грошей. Та я сама буду писати. Я вже декілька написала. А наш шкільний вчитель музики наклав біт. Хочеш послухати? Давай.
повчальна. Я Люда, Люда, вчителька крута, у, мій предмет у топі, каже школота, у. Подожди, подожди, не вступила, ще разом. Я Люда, Люда, вчителька крута, у, мій предмет у топі, каже школота, у кермову треба вчити, вчи її іти, хоч для того, щоб у інста робить грамотні пости. Я в шоці! Я реально в шоці! Я ж тобі казала, що в мене нормальний текст. Текст гівно! Я в шоці, як Василь Іванович Петрусяк у 80 років налупашив такий біт. Це оцей дідусь, да, це він? Василь Іванович талант. Та який талант? Як він таку бомбу написав на баяні? Мама, тато, привіт! Так, Діма, мені треба з тобою серйозно поговорити. Значить, пам'ятаєш, у нас була мама Люда? Тепер у нас мама не Люда, а Люда-Люда. Та я нормальна! Це ми в коментарях на Ютубе дізнаємось. Мама, ти що, виклала щось на Ютубі? Які Ютубі? Ютубе! Ти взагалі дебіли всі, сім'я вся. Стулеписка. Ні, не виклала, збираюсь викласти свій перший реп-кліп. А, ну, наша мама, як би так тобі сказати, чиряпнав. Мама, а ти можеш щось зачитати? Звичайно. Із новенького. Ага. Аз послухаєш. Я їду в магазин Гуччі у столиці з зарплатою учителя. Просто подивиться. Мам, ти розумієш, реп це музика вулиць. О, пішла нахрен з хати! На вулиці будь, давай, давай, не давай. Вулиці. Ну, не в цьому плані, це музика вулиць, тут має бути хуліганство. Хуліганство? У мене так і є. Тепер мої уроки називають писками. Я дозволяю підбит підкреслювати двома рисками. Диктант сьогодні, діти, пишемо про края. В туалет не можна вийти, можна за поля. Я вам скажу чесно, тепер мені, як внуки, вийду на контрольній, Google вам у руки! Більше так ніколи не роби, понятно? Хорошо. З таким рівнем хуліганства я теж можу писати пісні. Мама, ама, кримінал, м'ясо в піс я наминав. Ах, ти ж суфікс. Мама, ти розумієш, ну от, наприклад, пісні Альони, Альони, в них є зміст. От, наприклад, пісня про пишку, в ній співається про те, що треба себе любити такою, яка ти є. У мене теж є пісня про таку, яка я є. Готові? Роби, що хочеш, там є. Робити поблажки – не моя штука. Я вчителька, сука, стерва, сука. Потім нічого не кажи, що я спився. Все. Перестань. Мама, ну, чесно кажучи, реп – це не твоє. Синок, ти мені скажи, я все-таки тільки починаю. Так, а які у реперів ще оці всякі штуки є? Ну, дивись, в багатьох реперів стріляли. Ага. О, я йду за дробовиком діда. Щас. Сядь! А що? Ні, ну, та все одно, ну, головне це пісні. Ага. У мене є така лірична. Йо-йо-йо-йо! Немає такої букви в українському алфавіті! Є! А є-є! Що вам не казали? Не ламайтесь, завжди йдіть до цілі! Не здавайтесь, неважливо звідки ви! І хто ви? Київський мажор! Чи пасли корови? Критики ліниві! Скептики є всюди, навіть у квартирі! Люди, люди! Люди, сприймайте себе такими, як є! Творіть, навіть якщо кажуть!
не твоє. Розбила пляшку горілки. Я так і хотіла. Ну що, сподобався відос? Ну ясно, що сподобався. Ти ж додивився до кінця. А тепер підпишись на наш канал. Тут будуть нові круті проекти, які ми робимо спеціально для Ютубу. І мама хахатала шоу теж буде, не переживай. Уявляю, що тобі пощастило. Все разом на одному каналі. Давай, не тупи, підписуйся.